І у російські морги почали доправляти перші тіла загиблих від удару «Хаймерс» по російській колонії біля села Жовтневе у Курській області. Серед них були контрактники, повідомляє про це російське видання «Астра». Зазначається, що у підбитій колонії були військовослужбовці щонайменше двох військових частин, які базуються у окупованому Севастополі і у Ленінградській області. Як повідомляють рідні деяких загиблих, колона спочатку їхала в напрямку Вовчанська, але дорогу їх розвернули в напрямку Курська. Тих солдатів з колони, хто не постраждав, відправили на позиції поблизу Курська. Також стверджується, що частина солдатів, які вижили, втекла, і їхнє місце перебування невідоме.